Шості роковини у Дніпровському музеї АТО відкрили фотовиставку, присвячену Широкинській операції. Туди 10 лютого 2015 року на околицях Маріуполя батальйон «Азов» провів одну з найуспішніших та найшвидших наступальних операцій. Вона тривала лише 5 днів, однак, захищаючи рідну землю, 10 вояків батальйону загинули. В пам'ять про них у музеї АТО показали документальний фільм. Переглянули стрічкою наші журналісти. На екрані у музеї АТО унікальні кадри документального фільму «Широкине». Військові літаки у небі, вибухи ракет та загиблі мирні жителі. Це Павлопіль-Широкинська наступальна операція, що стала однією з найуспішніших та найкровопролитніших в історії полку «Азов». Руслан Сергійчук був безпосереднім учасником тих подій. Ця операція, вона одразу декілька таких цілей на себе брала. Безпосередньо відтягнути лінію боїв подалі від Маріуполя, відтягнути силу військ від Дебальцівського плацдарму, де велись безпосередні бої. І безпосередньо це той самий наступ, де звільнення і населених пунктів, які безпосередньо тоді були захоплені під російсько-терористичними військами. Воював тоді на передовій і Андрій Латюк. Разом з бойовими побратимами та волонтерами прийшов до музею АТО згадати події тієї зими та переглянути фільм і виставку, присвячену Широкинській операції. Хлопець каже, тоді йому було лише 19, але страху перед боєм він не відчував. Була ціль полку «Азов» з іншими підрозділами підтиснити, як надалі, ворога, щоб їхня ворожа артилерія не змогла добити до міста Маріуполя. Лікар доброволець Ігор Майденко каже, і світлини, і стрічка Широкине повертають його до тих трагічних моментів. Враження оновлюються з кожним просмотром. Це фільм про те, як хлопці проявили відвагу і відстояли нашу землю. Широкинська наступальна операція тривала лише 5 днів, але військові виконали поставлені перед ними завдання. Відтягнули сили противника від Маріуполя та Дебальцевого, а головне – підготували плацдарм для звільнення 5 населених пунктів. Тоді у важких боях загинули 10 вояків полку «Азов». Ще сотня отримали травми та поранення. Але бійцям-добровольцям вдалося встановити контроль над висотами Широкиного. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».